подивіться огляд поєдинку «Динамо Ворскли». Четвертий тур, перенесений матч і усі найцікавіші моменти у нашому огляді. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на Футбол Хаб і нагадаємо, що партнер нашого проєкту, компанія «Фавбет», гра розкриває тебе. По-любому делаем замену, даже если не Давай, давай, давай!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Футбол Хаб і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.